Металевий захист коробки передач для автомобіля Mercedes ML 163 кузов з 97 по 2004 роки випуску. Сталь використовується гарячокатана, повишеної жорсткості, прокатані також додаткові ребра усилителі. В захист має вентиляційні отвори для охолодження агрегату, а також виконане професійне італійське полімірно-порошкове покриття. Це спеціальне покриття, воно запікається в печах і має високу міцність. По встановленню захист ставиться по штатним точкам кріплення, які передбачені з заводом-автовиробником, доробляти нічого не потрібно. Комплект кріплення йде в поставці. Дякуємо за огляд.